Працює українська артилерія, у росіян вибухає і підгорає. Ворог на Донбасі намагається прорвати українську оборону, і тоді висуваються наші гради. Розрахунки точні, постріли влучні, а наші бійці швидкі. Чому важливо вчасно відійти з місця стрільби, і що відчувають артилеристи, коли чують «у ціль влучили»? Воєнкор Руслан Сміщук розповість. Українська реактивна артилерія – це оперативна підтримка передової. Ворог намагається прорватися. Була помічена ворожа артилерія в зоні досяжності. Скупчення техніки викликають їх. А ось як покроково це відбувається. Зараз розрахунок граду заряджає машину. Кожна з цих ракет важить майже 70 кілограмів, 66,6. У повному спорядженні це більше 2,5 тонн ракет, які руками потрібно зарядити за лічені хвилини. Ми всі привикли вже до такого. І плюс, якщо приїжджає ще ТЗМ-ка, там ще йдуть люди. І ми справляємося. 3-5 хвилин. Це якщо швидко. Все. Так починається новий цикл цієї каруселі смерті. Зарядка установки ракетами і виїзд ближче до лінії фронту. Ворог намагається прорвати українську оборону, тож висуваються гради. Я їду всередині машини. Одне, на що ти звертаєш увагу, перш за все, це на мотивацію, розрахунку. Підніміть нас 3 часа ночі, ми встанемо, підемо, відпрацюємо по цілі. У нас вже вона виробота на 100%. Нам не потрібно ніяких там налаштувань. Ми знаємо, що потрібно, є наказ, ми їдемо. Їдуть максимально швидко і гучно. Відчувається, що в машини вік солідний. Скільки машина може вижати, стільки вижимає. Приїхавши на місце стрільби, а їх постійно змінюють, розрахунок починає наводитися. На горизонті щось палає після чергового прильоту. Повітря здригається від канонади. Зараз розрахунок граду готується до стрільби. Також схоже, що десь поблизу працює наша артилерія, тому що ми періодично чуємо постріли, снаряди десь над головою пролітають. Далі перший пристрілочний залп. Після того від коригувальника приходять уточнені координати. Доки установку донацілюють, водій весь час сидить у кабіні. Він не може її залишити. Бак осколок, але не пробив. Зрікошет. Це по вам, да, були? Ми були з позитиву, не на позиції, а так стояли. Ну я ж так розумію, що ви така пріоритетна мішень. Ну так, ну ми далеко не ховаємося, бо є ці та насидочки там. Дістаємо, ми. Право! Право! Один, двоє. Всім снаряду вогонь. Я Редик. І орган смерті грає для окупантів свою грізну мелодію. Після цього машина з максимальною швидкістю їде з місця стрільби. Часто так буває, що вам доводиться під Після відходу коротка доповідь. У ціль влучили. Засікли противника, виїхали, відпрацювали, дали 3 пристрілочних, вели коректуру і уразили живу силу та техніку противника. Наразі ракетники б'ють ось так, коротко, по чверті повного пакету ракет. Стріляємо малими залпами, щоб не було великої розсіяності. Стріляємо навіть з кільцями, щоб лучша кучність була. І ну, не переводимо напросто снаряди. Так звані кільця – це гальмівні накладки кільця на ракету. Вони зменшують дальність польоту, але збільшують кучність прильотів. Максимальна ефективність при мінімальних ресурсах. А хлопці тим часом починають новий цикл. Зі Східного фронту Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці.